Ернст Теодор АМАДей ГОфман. МАЛЮК ЦАХИС НА прізвисько ЦИНОБЕР, Розділ перший МАЛЕНЬКИЙ виродок Небезпека, ЩО загрожувала Пасторовому носові. Як князь пафнутій запроваджував у своїй країні освіту, а фея Рожа Белеверде попала до притулку благородних дівчат. Недалеко від одного привітного села, біля самого шляху, на розпеченій сонцем землі, лежала у знемозі бідна, обідрана селянка. Змучена голодом і спрагою, вкрай знесилена. Ледве переводячи подих, нещасна впала під тягарем короба вщерть набитого хмизом, який вона ледве не збирала в лісі поміж чагарями й деревами. Вона вже думала, що настала її смертна година, а отже й кінець невтішному горю. А все таки незабаром вона спромоглася розв'язати вервечки, якими був прив'язаний короб на спині. І поволі пересунулась на найближчий моріжок, і тут почала тяжко нарікати. Чого ж це тільки мене? жалілася вона, тільки мене та мого бідолашного чоловіка спостигло таке лихо й гірка недоля. Та хіба ж ми не працюємо, як ніхто в селі, з ранку до вечора? Солоним потом обливаючись, а гибій, в злиднях. Ледве маємо на шматок хліба, щоб втамувати свій голод. Три роки тому чоловік, копаючи в садку, знайшов горщик із золотими червінцями. То ми вже й гадали собі нарешті й до нас щастя завітало. Нарешті нам полегшає. І що ж сталося? Злодії вкрали гроші. Хата й клуня згоріли дощенту, жито на полі, витолочило градом, і щоб міру наших страждань наповнити вщерть, покарало нас небо оцим маленьким виродком, якого я привела на світ собі на ганьбу й на посміх людям. На Лавріна, чому малюкові, буде вже два з половиною роки. А він ще на своїх павучих ногах не може ні стояти, ні ходити. І тільки мурчить, та нявкає, немов кошеня, замість того, щоб говорити. А жарти жаре ненатла потвора, так, як добрий восьмилітній хлопчисько. Та тільки не йде їжа йому ані трохи на пожиток. Боже милосердний, змилуйся над ним і над нами, не допусти. Щоб довелося годувати його, аж поки він виросте нам на муку, Та на ще гірші злидні. Бо ж їсти й пити він буде щораз більше, а працювати зась? Ні, ні. Такої вже біди ніхто в світі витримати не годен. Ох, коли б уже вмерти, тільки вмерти. І вона почала плакати і ридати. Аж поки не заснула, знесилена і знеможена журбою. Справді бо жінка мала всі підстави нарікати на бридкого виродка, що прийшов на світ два з половиною роки тому. Те, що, на перший погляд, можна було цілком сприйняти за химерно скрючений цурпалок дерева, було не що інше. Як потворний малюк, якихось дві п'яді на зріст, що досі в поперек лежав у коробі, а тепер виліз і борсався, та вурчав у траві. Голова в потвори глибоко запала між плечима, на спині виріс горб, як гарбуз, а зразу ж від грудей звисали. Тонкі, немов ліщинові палички, ноги. Тож весь він був схожий на роздвоєну редьку. На обличчі неуважне око нічого б і не розгледіло, але, придивившись пильніше, можна було помітити довгий гострий ніс, що витикався з під чорного розкошленого чуба, пару маленьких чорних очиць. Що виблискували на зморщеному, як у старого обличчі. Проява, та й годі. І ось, коли жінку, прибиту горем, зморив глибокий сон, а син її борсався коло неї, трапилося так, що панна фон Рожа гожа, патронеса близького притулку, Саме тією дорогою верталася з прогулянки. Вона зупинилась, побачивши бідолашних жінку з сином, а що з натури була побожна і жаліслива, то дуже зворушилась. О Боже милостивий, почала вона. Скільки горій й злиднів є ще на землі нещасна жінка. Навряд чи вона й рада, що живе на світі, бо працює понад силу, а голод і турботи геть її пригнітили. Аж тепер я відчула, яка я убога та безсила. Ах, коли б я могла допомогти так, як хотілося б. Але тим, що в мене ще залишилось, тим невеличким хистом, якого ворожа сила, не спромоглася вкрасти в мене і знищити, я ще володію і до кінця скористаюся ним, щоб залагодити сердего твоє горе. Бо коли б я навіть і мала гроші, вони б тобі не стали в пригоді, а може, й довели б до більшої біди. Тобі твоєму чоловікові не судилося багатство, а кому воно не судилось. У того червінці щезають з кишені хто зна як, лише гризоту йому завдають, і чим більше золота йому перепадає, тим він стає бідніший. Але я знаю над усе лихо, над усі нестатки гризе твоє серце думка про цю малу потвору, що висить на тобі зловісним тягарем, який ти мусиш нести ціле своє життя. Стрункий, гарний, дуже розумний, цей хлопець ніколи не буде, але чи не вдасться мені допомогти в інший спосіб? Панна сіла на траву і взяла малюка на коліна. Злий виродок борсався, пручався, мурчав і хотів навіть укусити її за палець, але вона промовила спокійно. Спокійно Хрущику і почала тихо й лагідно гладити його долонею по голові від лоба аж до потилиці. Поволеньки скуйовджений чуб малюка почав вирівнюватися, розділився проділом, приліг на лобі і м'якими ніжними кучерями спустився на високі плечі та горбату, як гарбуз спину. Малюк ставав щодалі далі спокійніший, і нарешті міцно заснув. Тоді панна рожа гожа обережно поклала його на траву біля самої матері, скропила пахущою водою з флакончика, якого витягла з кишені, і квапливо Відійшла. Коли жінка невдовзі після того прокинулась, то відчула, що якось дивно збадьоріла і зміцніла, так не мов би, з'їла смачний обід, а до того ще й ковтнула доброго вина. Ти ба, сказала вона, наче й спала недовго, а як мені полегшало. Скільки сили додалося. Але ж сонечко ось ось спуститься за гори, ну, нуму, скоріш додому. Вона хотіла завдати собі на плечі короба та, зазирнувши туди, побачила, що малюка нема. А він тим часом підвівся з трави і плаксиво задзявонів. Коли мати глянула на нього, то з дива аж руками сплеснула і скрикнула. Цахисе, маленький цахисе, хто ж се тобі встиг так гарно розчесати чуба? Цахисе, маленький цахисе, як би тобі личили ці кучері, коли б ти був не такий гидкий, ну йди ж, іди, залазь у короб. Вона хотіла його схопити й покласти на хмиз, та малий Цахес задригав ногами, вишкірився на матір і виразно пронявкав не хочу. Цахесе, мій маленький Цахесе, та хто ж тебе встиг мови навчити? Коли ти так гарно зачесаний, коли ти так добре говориш, то, може, й бігати навчився. Жінка завдала собі короб на плечі. Малий цахис ухопився за її фартух, і вони почимчикували в село. Дорога йшла мимо пасторського двору, і трапилось так, що саме на порозі свого дому стояв пастор із своїм найменшим синком, гарненьким трирічним хлопчиною в золотих кучерях. Та ось, побачивши жінку з важкою ношею і з маленьким цахисом, що ж повис на її фартусі, він гукнув «Добрий вечір, пані лізо, якся маєте. Ви занадто вже важкий короб набрали, ледве несете. Ідіть сюди, відпочиньте трохи на лаві біля моєї хати. Служниця дасть вам напитися свіжої води. Пані Ліза не чекала, щоб її прохали двічі. Вона скинула короб і тільки не хотіла розтулити рота, щоб поскаржитися шановному пану Цеві на всі свої нещастя й злидні, як малий цахис з несподіванки втратив рівновагу і полетів пасторові аж під ноги. Той жваво нагнувся, підняв малюка і промовив о, пані лізо, пані лізо, який же у вас милий та гожий хлопчик. Це ж справжня ласка господня, така чудесна дитина. Він узяв малюка на руки, почав його пестити і зовсім, здається, не помічав, як негречний малюк огидно мурчав та нявчав і намагався навіть укусити за носа шановного панотця. А пані Ліза стояла приголомшена пасторовими словами, втупивши в нього погляд, і зовсім не знала, що й подумати. Ах, милий панотченьку, почала нарешті вона плаксивим голосом. Такій людині божій, як ви, не личило б глузувати з мене бідолашної, яку господь невідомо за що покарав цим огидним виродком. І що ви балакаєте, заперечив пастор дуже поважно. Що ви балакаєте? Глузувати виродок, кара Господня. Я зовсім вас не розумію. І знаю лише, що ви, мабуть, зовсім осліпли, коли свого милого синка не любите від щирого серця. Поцілуй мене, моє любе малятко. Пастор пригорнув малого до себе, але той буркнув не хочу. І знову клацнув зубами, не міряючись укусити попа за носа. Ну «Но ви бачили такого негідника? злякано скрикнула Ліза. Але тут пасторів синок промовив. Ах, любий татку. Ви такі добрі, такі ласкаві з дітьми, що вони всі повинні вас щиро любити. Послухайте лишень, скрикнув пастор, і очі його радісно заблищали. О, послухайте, пані Лізо. Чому ви його так не любите, цього чарівного розумного хлопчика, свого милого цахеса? Я вже бачу, що ви не дасте собі ради з ним і не любитимете його. Хоч би який він був гарний та розумний. Послухайте, пані Лізо, віддайте мені його на виховання. Я покладаю на нього великі надії. При ваших тяжких нестатках хлопець для вас великий тягар, а я буду радий виховати його як свого власного сина. отетеріла з сподиву. І не вірячи своїм вухам, перепитала. Ох, любий, паноченьку, любий паноченьку, невже ж ви справді берете цю малу потвору цього виродка на виховання, а мене звільняєте від тяжкої біди, яку я терплю через нього? Та чим більше жінка казала пастрові про потворність свого сина каліки, тим завзятіше той. Запевняв її, що вона в своїй дурній сліпоті зовсім не заслуговує на такий господній дарунок, як цей чудесний хлопець. Нарешті, розгнівавшись, він схопив малого цахеса на руки, побіг до хати і засунув за собою двері. А пані Ліза стояла, немов скам'янівши перед дверима пасторового дому, і не знала, що їй про все це думати й і гадати? І що це скоїлося з шановним паноцем?» — мовила вона сама до себе, що він так уподобав малого цахиса і вважає бридкого Карлика за гарного розумного хлопчика. Ну, хай бог допоможе любому паноцеві, що зняв із плечей моїх такий тягар та переклав на свої. Тепер Побачимо, як він буде той тягар нести. Ох, і який же легкий став тепер короб, коли нема там більше малого цахеса, а з ним і найтяжчого клопоту. І взявши короб на спину, пані Ліза весело й безтурботно побралася далі своєю дорогою. Коли б я Ласкавий читачу, і хотів тепер зберегти в таємниці, хто ж така панна фон Рожа гожа, або, як вона часом називала себе, рожа гожа зеленава, то ти, напевне, й сам здогадався б, що вона була незвичайна собі жінка, бо саме вона погладивши та розчесавши чуба малому Цахесові, таємниче подіяла на нього, і він видався добросердому пасторові таким гарним та розумним хлоп'ям, що той зразу ж узяв його за рідного сина. Проте, любий читачу, хоч би який ти був надзвичайно прозірливий, а можеш помилитися, чи на велику шкоду нашій історії перескочити через багато сторінок, аби тільки швидше дізнатися щось про таємничу патронесу? Тож краще я сам розповім тобі все, що знаю про цю шановну даму. Панна фон Рожа гожа була статечного вигляду. Шляхетної величної постави і трохи гордої, владної вдачі. Її обличчя, хоч його й можна було назвати бездоганно гарним, справляло іноді якесь дивне, майже моторошне враження, а надто як вона за своїм звичаєм нерухомо й суворо вдивлялась кудись поперед себе. Насамперед те враження можна було приписати якійсь особливо дивній зморсьці між бровами. Ніхто до ладу не міг би сказати, чи личить патронесові така зморшка на лові, але при всьому тому, в її погляді, часто бувало стільки ніжності й привітності, особливо ж, коли була гарна година і цвіли рожі, що кожний мимоволі. Піддавався її чарові. Коли я мав приємність уперше та й востаннє побачити шановну панну, то, на вигляд, вона була в розквіті свого віку, досягла найвищого в житті щабля, і я подумав, що мені випало велике щастя побачити її саме в розповні краси. І навіть трохи побоювався, що скоро мені вже не доведеться бачити ту дивовижну вроду, але думка моя була хибна. Найстаріші люди в селі запевняли, що вони знають ласкаву панну відтоді, відколи й себе пам'ятають і що вона завжди була однакова. Ні старіша, ні молодша, ні краща, ні гірша, завжди така, як тепер. Здавалося, час не мав сили над нею, і вже саме це могло здатися декому дивним. Але в ній іще багато чого вражало, і кожен, хто над цим серйозно задумався б, не міг би вийти з дива. По перше відразу впадала в око спорідненість тієї пани з квітками, від яких походило її ім'я, бо мало того, що. Жодна людина в світі не змогла б випликати таких, як вона, чудових, повних, рож. Досить було їй устромити якось найсухішого прутика в землю, як із нього пишно й буйно виростали ті квітки. Потім достеменно відомо, що вона під час своїх самотніх прогулянок у лісі провадила розмови. З дивними голосами, які, мабуть, лунали чи не з дерев і квітів, а той криничок та потоків. Еге ж. Один молодий мисливець навіть підгледів, як вона стояла раз у самій гущавині лісу, а сила рідкісного, барвистого птаства, що його ніколи не було в цій країні, пурхала та кружляла навколо неї. І в веселому співі щебетанні, здавалося, розповідали їй цікаві новини, з яких вона радісно сміялась. Отож, коли панна фон рожа гожа з'явилася в притулку, то незабаром привернула до себе увагу всієї околиці. Її призначив сам князь, а тому барон Претекстатус фон Моншайн. Куратор цього притулку і власник поближнього маєтку не міг нічого вдіяти, хоч його мучили найжахливіші сумніви. Марно він намагався знайти у Рюкснеровій книзі турнірів та в інших хроніках прізвище Рожа-гожа зеленава. А тому він мав цілковите право сумніватися, чи Здатна очолити притулок панна, яка не може вказати предків хоч би до тридцять другого коліна. з щирими сльозами на очах хрестом богом благав її, щоб вона, принаймні, звалася не рожа гожа зеленава, а рожа гожа. Бо в цьому прізвищі є хоч якийсь сенс, і для нього можна відшукати. Хоч сякого такого предка. Вона так і зробила йому на догоду. Але, мабуть, невдоволення ображеного претекстатуса панною без предків усе таки якось та виявлялось, і найбільше воно спричинилося до лихих чуток, які щораз більше поширювались в селі. До тих дивних розмов у лісі. Що, правду кажучи, нічого поганого в собі не мали, додалися тим часом всілякі підозрілі обставини. Чутки про них переходили з уст в уста і кидали дуже недвозначне світло на справжню натуру цієї панни. Старостиха Анна твердо заявила, що коли панна, виглянувши у вікно, міцно чхне, то по всьому селі. Скисає молоко. Але тільки но це підтвердилося, як скоїлося найжахливіше. Вчителів Міхель ласував раз на кухні в притулку печеною картоплею. Панна його застукала там і, всміхаючись, насварилась на нього пальцем. І в хлопця рот так і лишився роззявлений, би там застрягла гаряча картоплина. Відтоді йому доводилось носити капелюха з широкими крисами, а то дощ лив йому просто в рот. А незабаром начебто справдилося і те, що панна вміє замовляти вогонь і воду, викликати хмару і град, насилати ковтун тощо. І ніхто вже не сумнівався, коли чабан вибовкав ніби опівночі. Пойнятий жахом бачив, як вона мчала на мітлі, аж смістіло, а перед нею летів величезний розсохач, між рогами в якого палахкотіло блакитне світло. Ось тепер усе заворушилося. Всі заважали її смерті, і сільський суд вирішив ні більше, ні менше, як витягши її з притулку, кинути в воду, щоб вона Витримала звичайну відьомську пробу. Барон, претекстатус, не втручався і тільки, посміхаючись, сказав сам до себе. Отак воно й буває з простими людьми без предків, що не мають такого шляхетного походження, як Моншайни. Панна, довідавшись про грізну небезпеку, втекла до резиденції. І невдовзі барон протекстатус отримав від можновладного князя іменний наказ, в якому той доводив до його відома, що жодних відьом не буває. І велів сільських суддів зазухвале бажання побачити, як плаває шляхетна панна з притулку замкнути в башту, а решті селян та їхнім жінкам. Оголосити під загрозою тілесної кари, щоб вони не сміли думати погано про панну рожу гожу. Селяни схаменулися, злякавшись грізної кари, і відтоді почали думати про неї тільки добре, що й для села і для панни фон рожі гожі мало як найкращі наслідки. У князевому кабінеті добре знали, що панна фон Рожа Гожа не хто інше, як славетна на весь світ відома Фея Роже Бельверде. Справа стояла ось як. На всьому широкому світі навряд чи можна знайти ще таку пречудесну країну, як маленьке князівство, де лежав маєток барона, Претек статуса фон Маншайна, і де перебувала панна фон Рожа гожа, одне слово, де сталося усе те, про що я тобі, любий читачу, саме, й хочу докладніше розповісти. Оточена високими горами, вкрита зеленими пахучими лісами та квітучими луками, оздоблена дзвінкими потоками та веселими водоспадами, нехай навіть і без жодного міста. Зате з привітними селами, а подекуди й замками, країна та схожа була на дивовижний прекрасний сад, де мешканці не би гуляли задля своєї втіхи, не відаючи тяжких життєвих турбот. Кожний знав, що в країні володарював князь Деметрій, але ніхто не відчував його влади, і всі були тим дуже вдоволені. Особи, що полюбляють свободу в усіх її проявах, чудесні краєвиди, лагідний клімат, не могли б вибрати кращого місця для життя, ніж те князівство. Отож і сталося так, що серед інших поселилися тут і прекрасні феї доброго плем'я, а феям тепло і свобода, як відомо, найбільше до серця. Якраз вони були причиною, що майже в кожному селі, а особливо в лісах, дуже часто траплялися найприємніші дива, і що кожний мешканець країни, захоплюючись і втішаючись ними, щиро вірив у дивовижне і навіть сам того не відаючи, через те був веселим, добрим громадянином. Ласкаві феї. Що тут серед цілковитого дозвілля влаштувалися, немов у справжньому джинністані, охоче б уготували чудовому князеві Деметрію вічне життя, та не мали на те сили. Деметрій помер і країною став володарювати молодий Пафнутій. Ще за батькового життя Пафнутія мучила таємна внутрішня гризота, Через те, що народ і країна були такі жахливо занедбані і темні. Він почав керувати по справжньому і негайно ж призначив на першого міністра країни свого камердинера Андреса, який якось, коли пафнутій, забув гаманця з грішми в корчмі за горами, позичив йому шість дукатів і тим визволив його з великої халепи. Я хочу володарювати мій любий, сказав йому пафнутій. Андрес прочитав з очей свого пана, що діялося в його душі, припав йому до ніг і скрикнув Сір, велика година пробила. Ви піднімете цю державу з вічного хаосу до блискучих вершин. Сір вас благає найвірніший васал. Тисячі голосів бідного, нещасного народу зітхають у цих грудях, промовляють цими устами Сір, запровадьте освіту. Пафнутіє вразили до глибини душі високі думки міністра. Він підвів його, палко пригорнув до своїх грудей і, ридаючи, мовив: Міністре, Андресе. Я винен тобі шість дукатів. Ще більше своє щастя, свою державу, о, вірний розумний слуго. Пафнутій хотів негайно ж видрукувати великими літерами і вивісити на всіх велелюдних місцях указ, який би повідомляв, що від цього часу в державі запроваджено освіту, і кожний повинен із цим рахуватися. Та Андрес вигукнув найславніший володарю. Так нічого не вийде. А як же, мій любий? запитав Пафнутій. Він схопив свого міністра за петельку, потяг до кабінету і зачинив за собою двері. Бачите, почав Андерс, сівши на низенькому дзиглику навпроти свого князя, бачите, найласкавіший пане, чинність вашого князівського указу про освіту може бути ганебно зведена на нівець. Якщо ми не поєднаємо його ще з деякими заходами, хоч і суворими, але продиктованими розважністю. Перш ніж розпочнемо освіту, себто перше ніж вирубаємо навколишні ліси, зробимо річку судноплавною, розведемо картоплю, полагодимо школи, понасаджуємо тополь і акацій. Молодь навчимо співати на два голоси в ранішніх та вечірніх пісень, прокладемо дороги і накажемо прищепити віспу. Треба буде вигнати з країни всіх людей небезпечних настроїв, що самі не слухаються розуму і інших зводять з глузду своїми витребеньками. Ви читали тисячу й одну ніч. Найясніший князю, бо я знаю, що покійний князь ваш батько, хай йому господь дарує солодкий спокій у могилі, любив такі шкідливі книжки і вам давав у руки, як ви ще їздили на палиці і їли позолочені коржики. Ну, от. Із тієї препоганої книжки ви, напевне, вже знаєте, найласкавіший пане, про так званих фей. Але, мабуть, і гадки не маєте, що чимало тих небезпечних осіб поселилося й чинить усілякі неподобства у вашій власній любій країні, ось тут, біля самого вашого палацу. Як, що ти кажеш, Андресе, міністре, феї в моїй країні? закричав князь, побілівши, як крейда, і похилився на спинку крісла. Спокійно, мій ласкавий пане, спокійно, якщо ми хочемо розумно розпочати боротьбу з цими ворогами освіти, А вже ж Я їх називаю ворогами освіти, бо тільки вони, зловживаючи добрістю вашого небіжчика батька, призвели до того, що наша люба держава ще й досі залишається у цілковитій темряві. Вони роблять різні небезпечні дива і не бояться під назвою поезії, таємно поширювати отруту, яка робить людей зовсім нездатними до слугування освіті. Потім у них такі обурливі протиполіційні звички, що вже через саме це їх неможливо терпіти в жодній культурній державі. Наприклад, вони дійшли до такого зухвальства, що, коли їм тільки заманеться, гуляють собі в повітрі, позапрягавши у віски голубів, лебідів, ба навіть і крилатих коней. От я й питаю, найласкавіший пане чи ж варто вводити якісь там акцизні податки, коли в державі є люди, що мають можливість укинути через комин кожному легковажному громадянинові? Вільного відмита краму, якого їм заманеться. Отож, ласкавий пане, як тільки буде проголошено освіту, тоді геть усіх фей з країни. Хай усі палаци оточить поліція. Їхнє небезпечне майно конфіскує, а самих фей, як волоцюг, виженемо геть на їхню батьківщину, що як вам. Найласкавіший, пане відомо, з тисячі однієї ночі зветься джині станом. А чи до тієї країни ходить пошта, Андресе? запитав князь. Тим часом ні, відповів Андрес. Але як запровадимо освіту, то буде корисно налагодити із нею щоденний зв'язок. Але Андресе вів далі князь. Чи не вважатимуть наші заходи проти фей занадто суворими? Чи прихильний до них народ не буде ремствувати? І на це також, сказав Андрес, і на це також я знаю спосіб. Ми, ласкавий пане, випровадимо до джиністану не всіх фей, деяких затримуємо в себе. Але не тільки відберемо у них будь-яку можливість шкодити освіті, а навпаки вживемо всіх засобів, щоб перетворити їх на корисних членів освіченої держави. Якщо вони не захочуть узяти шлюб, як усі пристойні люди, то зможуть десь під суворим наглядом робити якусь корисну роботу, плести на армію шкарпетки під час війни або що – а врахуйте, найласкавіший пане, коли феї будуть отак вештатися поміж людьми, то люди дуже скоро зовсім перестануть у них вірити, а це буде найкраще. І всяке ремство зникне само собою. Що ж до різного причандалля, яке належить феям, то воно піде в князівську скарбницю. Голуби ж та лебіді, як коштовна печеня, на князівську кухню. А крилатим коням ми обріжемо крила, поставимо на годівлю в стайні, які запровадимо разом з освітою, і спробуємо таким чином одомашнити їх і перетворити на корисних тварин. Пафнутій був страшенно задоволений із пропозицій свого міністра. І вже на другий день було запроваджено все, про що між ними говорилося. На розі кожної вулиці красувався указ про запровадження освіти, а поліція вдиралася до палаців фей, конфісковувала їхнє майно, а самих їх арештовувала. Бог його знає, як сталося, що фея Рожебельверде Бельверде. Єдина з усіх, за кілька годин до того, як запровадили освіту, довідалась про все і встигла випустити своїх лебедів на волю і приховати свої магічні трояндові кущі та інші коштовності. Вона знала навіть, що її вирішено залишити в Україні, і, хоч дуже не радо, а скорилася. А взагалі ні пафнутій, ні Андрес не могли збагнути, чому це феї, яких висилають у Джинністан, так радіють, і все запевняють, що їм ані трохи не шкода того майна, яке вони мусять покинути. Зрештою. обурено скрикнув пафнутій. Зрештою виходить, що Джинністан багато краща країна, ніж моя. І вони висміюють і мене, і запроваджену мною освіту, що аж тепер повинна як слід розквітнути. Придворному географові, з істориком наказано подати докладні відомості про ту країну. Обидва погодилися на тому, що Джинністан Жалюгідна країна без культури, освіти, вченості, акацій, без щеплення віспи. Власне, вона й зовсім не існує. А що може бути гіршого для людини або для цілої країни, яка зовсім не існує? Пафнутій заспокоївся. Коли чудесний квітучий гай, де стояв покинутий палац феї Рожа Бельверде, був вирубаний. І пафнутій, даючи приклад, особисто прищепив віспу всім телепням у найближчому селі, фея підстерегла таки князя в лісі, через який він з міністром Андресом вертався в свій замок. Тут вона дотепною мовою. А переважно деякими зловісними штуками, які їй пощастило приховати від поліції, так загнала князя на слизьке, що він почав хрестом богом благати її, вдовольнитися єдиним Україні, а тому найкращим притулком для панночок, де вона, незважаючи на указ про освіту, могла б порядкувати, як собі схоче. Фея Рожа Бельверде прийняла пропозицію і таким чином попала в притулок для благородних дівчат, де вона, як про це вже було сказано, назвалася панною фон Рожа Гожа Зеленава, але потім, поступаючись невідступним благанням барона протекстатуса фон Моншайна, погодилася назватися панною фон Рожа Гожа.